Вітаю усіх. Підсумовуємо події ще одного дня разом із вами. Сьогодні мої колеги готові розповісти вам про таке. Тучна нирка, очистка крові, засмічені річки, екологічна катастрофа, аферисти в дії, ставки на довірливість, новий майданчик, подарунок студентам, зустріч у Мукачеві, почесний громадянин, чемпіонат світу, Закарпаття і гандбол, примхи погоди, чого чекати далі. Становище на анексованій території тільки загострюється. Росія повідомила про розміщення у Криму протиракетної установки «Тріумф», також відомої як С-400. Це зенітна система великої та середньої дії, спрямована на знищення усіх засобів повітряного нападу. Росія наразі проводить військово-морські навчання у Криму. Один зі сценаріїв – саботаж протипідводних човнів та військових кораблів. Встановлення С-400 планувалося ще до загострення напруження у взаєминах Києва та Москви. Напередодні МЗС Росії заявило, що диверсійна вилазка українських військових, яка, за словами Москви, сталася у минулі вихідні, не залишиться без наслідків. Рада безпеки ООН розглянула питання погіршення українсько-російських взаємин. Посол України в ООН Володимир Єльченко заявив, що війська на кордоні з Україною – не випадковість. Кількість військових відображає негативні наміри. Росія посилила перевірки на де-факто кордоні України та Криму, через це подовшили та сповільнилися черги автомобілів. Нагадаю, Москва стверджує, що у минулі вихідні група українських військових здійснила спробу диверсії у Криму та планувала теракт. Київ відкидає такі звинувачення. На Закарпатті оголошено синій рівень терористичної загрози. СБУ застерігає закарпатців. У зв'язку із загостренням ситуації в Автономній Республіці Крим та у районах проведення антитерористичної операції, Служба безпеки України інформує про прийняття рішення щодо встановлення наступних рівнів терористичних загроз. Червоний – Донецька та Луганська області, Автономна Республіка Крим. Жовтий – Запорізька, Миколаївська, Одеська, Сумська, Харківська, Херсонська та Чернігівська області. Синій – Дніпропетровська, Закарпатська, Рівненська, Хмельницька, Черкаська, Чернівецька, Київська області та місто Київ. Сірий – Вінницька, Волинська, Житомирська, Івано-Франківська, Кіровоградська, Львівська, Полтавська та Тернопільська області. Управління СБУ Закарпатської області просить повідомляти на телефони довіри інформацію, яка може сприяти у попередженні вчиненню кримінальних правопорушень терористичного та диверсійного характеру, виявленні зброї чи вибухових пристроїв. Вищий господарський суд України у серпні 2016 року підтримав доводи прокуратури, викладені у касаційній скарзі, та скасував судові рішення місцевого та апеляційного господарських судів, які відмовили у задоволенні позову про визнання недійсними та скасування рішень сесії Ужгородської міської ради, на підставі яких Національним банком України оформлено право постійного користування земельною ділянкою стадіону «Авангард». Згідно закону, територія стадіону відносить до земель рекреаційного призначення. А така ситуація склалася унаслідок того, що певні уповноважені органи самоусунулись від належного виконання своїх повноважень. Це, у свою чергу, призвело до відчуження частини земель рекреаційного призначення та втрати цілісності території стадіона загальною площею 12 гектарів. Міська рада змогла відчужити частину земельної ділянки об'єкту фізичної культури та спорту, незважаючи на дію мораторію на зміну цільового призначення окремих земельних ділянок, рекреаційного призначення у містах та інших населених пунктах. У прокуратурі області запевняють, що і надалі принципово відстоюватимуть інтереси міста та його жителів, оскільки зменшення земель рекреаційного призначення не сприяє відпочинку населення, туризму та проведення спортивних заходів. Військовослужбовці-строковики Мукачівського загону допомогли затримати дві групи нелегальних мігрантів, які намагалися незаконно перетнути державний кордон. На ділянці відповідальності відділу служби вилок прикордонний наряд, отримавши оперативну інформацію, виявив трьох чоловіків без документів.
Вони стверджували, що є громадянами Індії. Наразі проводяться фільтраційно-перевірочні заходи та встановлюються обставини правопорушення. А вже за кілька годин на ділянці відповідальності відділу служби Косино прикордонний наряд, у складі якого було двоє солдатів-строковиків, за 100 метрів від лінії державного рубежу затримав 4 нелегальних мігрантів. Чоловіки стверджували, що один із них уроджений з Бангладешу, троє інших – Непалу. Особи нелегалів та обставини правопорушення наразі з'ясовують. На фестивалі «Сігет» в Будапешті арештували 2 українців з наркотиками. Чоловіків було затримано у нічному клубі, а під час обшуку у них виявили капсулу, що містила 18 наркотичних кристалів, 9 штук марок з ЛСД, а також 20 грам невідомого порошку і марихуану. Українців арештовано через незаконний обіг наркотиків. В Угорщині, до речі, один із найсуворіших законів у частині поширення і вживання наркотиків у Європі. Однак на фестивалі «Сігет» легкі наркотики купити неважко. Зазвичай такими справами займаються гості із Сербії чи Хорватії. У Сваляві планують відкрити центр штучної нирки. Після реконструкції колишнього ЛОР-відділення районної лікарні тут обіцяють встановити кілька нових апаратів гемодіалізу. Тож, коли хворим на ниркову недостатність чекати відкриття відділення детоксикації у Сваляві, далі у сюжеті. У Свалявському районі нараховується 10 хворих на ниркову недостатність. Ще 5 людей страждають через цю недугу на Воловеччині. І всі вони кожні 2-3 дні були змушені їздити в найближчий центр штучної нирки у Мукачево, аби пройти необхідні процедури для підтримки життєдіяльності. Дотепер хворі Свалявського, Воловецького району проходили гемодіаліз на базі Мукачевської районної лікарні. Відділення гемодіалізу в Мукачеві зараз перебуває на ремонті, і тому тепер виникла необхідність хворих доправляти аж у Міжгірський район. Тож тепер хворі на ниркову недостатність кілька разів на тиждень їздять у Міжгірське відділення гемодіалізу. Для їхнього транспортування з районного бюджету виділили близько 40 тисяч гривень. Але невдовзі, як обіцяють у Свалявській ЦРЛ, на базі лікарні запрацює свій центр штучної нирки. Його розташують на місці колишнього ЛОР-відділення, що підлягає капітальному ремонту. Перше, що сесія Свалявської районної ради передала будівлю на обласний бюджет, сесія обласної ради прийняла цю будівлю. І, наскільки мені відомо, вже виділені кошти і проводяться тендерні процедури для того, щоб розпочати реконструкцію. Кошти виділені більше 2 мільйонів гривень. Проектно-кошторисна документація з реконструкції корпусу райлікарні під сателітний центр гемодіалізу, відділення нефрології та програмного гемодіалізу обласної клінічної лікарні імені Новака уже готова. Проект затверджений і пройшов державну експертизу. Зараз колишнє ЛОР-відділення Свалявської ЦРЛ пустує, але якщо тендерні процедури пройдуть швидко і реконструкцію будівлі проведуть без затримок, то вже цього року тут розташують 4 нових апарати гемодіалізу. Варто сподіватися, що виділені з обласного бюджету кошти не осядуть на рахунках можновладців, а нове відділення детоксикації для важкохворих жителів району і не тільки запрацює уже невдовзі, як і обіцяли. Паралельна реальність. У Києві звітують про 70% залатаних ям на Закарпатті. У Міністерстві інфраструктури України переконують, що станом на 4 серпня в області відремонтовано більше половини доріг. У відомстві кажуть, що загалом по країні вже відремонтовано 60% ям. Лідерами у цьому плані є Київська, Тернопільська, Волинська, Хмельницька, Житомирська, Рівненська, Вінницька, Чернівецька області, де ліквідували більше 80% ям. Закарпаття разом із Львівщиною, Запоріжжям, Донеччиною, Франківщиною, Чернігівщиною показало середні показники, а саме 50-70% відремонтованих ям. Водночас цікаво, як саме чиновники склали таку позитивну картину щодо закарпатських доріг. Засміченість річок – чи не основна проблема Закарпаття? Адже на відміну від органічних речовин, період розпаду штучних набагато триваліший. Однак є ще один фактор – менталітет закарпатців. Декому простіше викинути непотріб у річку, ніж у спеціально відведені місця. Проблему засміченості та способи її вирішення на Тячівщині вивчала Ірина Ковальчук. Пластянки, поліетиленові мішки, речі, продукти розпаду органіки та інший непотріб – таку картину можна побачити у воді та на берегах чи не кожної закарпатської річки. Не виключення і Тячівська Тересва. З давніх часів така у людей привичка. Місцеві люди не наносили. Казали, що будуть загортати, але нічого не загортають. Зараз просто не є жарке літо та немає такого
паріння, а так дуже велика, така, запах такий неприємний. Погано. Загрізняють навколишнє середовище. Звісно, люди, а хто? Люди, да, самі люди такі от і хочуть іти в Європу. Порядку у нас ніякого не є, нікося за тим не дивить. Усі так, усім байдуже. Ходиш, що вер, то все так має бути. У нас теж ні, і голову все мною діє. А чого голова не може покласти камеру, а що? Ну, і міли, і все. І туди є, наказали, люди б все держалися того, ні? Хоч у більшості населених пунктів Тячівщини вивозять сміття централізовано, але тамтешні скаржаться, що на вулиці у гірській місцевості сміттєвози не доїжджають. Бо дорога або вузька та погана, або ж відсутня взагалі. Тому і виникають стихійні сміттєзвалища у прибережних захисних смугах річок. Тут в основному не допрацьовує органи місцевого самоврядування. Тому що ці землі знаходяться у розпорядженні сільської ради, є муніципальними землями, згідно чинного законодавства, абсолютно відповідає за санітарний стан, прибережних захисних смуг і водоохоронних зон, несе депутатський корпус. Голови сільських та селищних рад розводять руками і кажуть, борються з сміттєвою проблемою як можуть. У нас є фірма, заключені договори. Біля 2000 є тих, що контейнери. Рівно є такі, що не мають взагалі договорів заключених, і дуже багато людей кидають сміття. Це дуже велика проблема. Ну, штраф пробуємо. Пробуємо, але щось не дуже. Суботник робимо. Кожну сесію, кожен виконком, комісія у мене створена. Ми з сміттям все боремо. Але що я можуся боротися з сміттям, коли в дубовому сміттєзвалище прийде повінь, плавні занесе сміттям, і от тобі маєш результат. Ми 4 сміттєзвалища вже ліквідували несанкціоновані. Але це сміття оп'ять. Поки народні обранці шукають вихід, працівники водного господарства б'ють на сполох. Адже питання засмічення річок – номер один у світі. А його вирішення виходить за межі країни. Бо Тересва разом з усім непотребом впадає у найбільшу притоку Дунаю – Тису, яка тече через сусідню Угорщину. Тож проблема набирає не тільки екологічного, естетичного, а й фінансового та геополітичного забарвлення. Ми маємо постійну проблему з угорськими нашими сусідами, тому що воно попадає по Тисі, йде воно в Дунай. І Угорщина виставляє досить серйозні претензії до нас із-за цього сміття, особливо із-за пляшок, із-за цього пластмаси, із-за пластмаси. В основному вся проблема в цих пластмасових упаковках, пластмасових бутилках, всіх виробів з пластмаси. Пан Сергій каже, можливо, суттєве підвищення штрафів за вивіз сміття у несанкціоновані місця і дисциплінує порушників. Але, на його думку, цю проблему можна вирішити лише свідомим ставленням людей до збереження довкілля. Близько 3000 закарпатців матимуть надійніше водопостачання. Як повідомляє керівництво КП «Водоканал Ужгорода», силами водоканалу за рахунок коштів забудовників виконали роботи з прокладання водопровідної мережі на Слов'янській набережній від перехрестя вулиці Радищева у напрямку Боздуського парку. Замінена ділянка мережі дасть можливість об'єднати у водопровідне кільце зону, обмежену вулицями Радищева та Баб'яка, інформує прес-служба міської ради. Попри скрутну ситуацію, Україні люди не перестають вірити шахраям і віддавати їм останні гроші. Найчастіше вірять мобільним та інтернет-ошуканцям. Зловмисники працюють за добре продуманою схемою. Однак основну ставку роблять на довірливість і наївність своєї жертви. Виграші, смс-повідомлення з проханням перекинути гроші або ж вимагання номеру банківської картки. Про такі та інші пастки шахраїв – далі у сюжеті. Наразі актуальною проблемою є інтернет-шахраювання. Люди, хоча й обізнані про такі махінації, все ж таки через власну легковажність втрапляють в такі пастки. Шахраї вигадують все новіші способи обдурювати людей. Та найчастіше роблять це через інтернет. Втрапити до їхньої пастки може абсолютно кожен. Наразі найбільш популярними способами ошукати користувачів онлайн є різні інтернет-магазини. Людина-продавець часто вимагає передплату за товар або просить спочатку оплатити покупку і вже потім отримати замовлення. Проте такого ні в якому разі не слід робити. Вчора жінці приходили, сказав в інтернеті, що не робити цього, ви виграли. Приходило, да, вчора було. Бо я зазнаю систему, що це шахраювання, це 100%. Ніхто нічого вам
шанс. І таки були. Хочете бути багатими, вишліть нам 70 гривень. У мене дорослі діти, і мене попередили, щоб я ніколи не відповідала на такі смс, бо вони багато грошей можуть збирати із мобільного. Ну, але був у мене один такий випадок по Ощадбанку. Отак, хотіли дізнатися, що який номер, наприклад, у мене на карточці по кредитному. Ну, і чуть-чуть не попалася на такий гачок. Ще один популярний вид шахрайства – СМС-повідомлення про виграш якогось призу. Наприклад, жителька Іршавського району нещодавно отримала сповіщення, що вона виграла машину. Проте, щоб отримати приз, їй треба сплатити певну суму. Дівчина три рази скидувала на вказаний номер картки необхідні суми. Після того, як сплатила всі необхідні кошти, вирішила зателефонувати на номер, за яким вона нібито мала забрати машину. Проте вказаний номер вже не обслуговувався. Саме тоді дівчина зрозуміла, що її ошукали. Соціальні мережі – також чудова пастка, особливо для молоді. В соціальних мережах також часто приходять повідомлення про те, щоб люди скидували номера своїх кредитних карток. Натомість вони втрачають гроші. Щоб цього не сталося, ніколи не відповідайте на подібного роду повідомлення. Схема проста. Вам приходить повідомлення від знайомої людини з проханням написати номер вашої банківської картки. Нібито вам скинуть гроші, а ви маєте їх комусь передати. Насправді ж пише не сама людина, а шахрай, який хакерськими методами зламав доступ до чужої сторінки. Натомість людина просто отримує доступ до вашої картки і знімає ваші кошти. Берегтися від такого роду ошукань можна лише, якщо перестати легковажно та наївно вірити всім повідомленням та пам'ятати, що безкоштовний сир лише у мишоловці. 13 серпня у рамках свят святкування 25-ї річниці відкриття Генерального консульства Угорщини в Ужгороді та всеукраїнської програми «Діти України за мир» дочки і сини воїнів АТО і Закарпаття поїхали на оздоровлення до табору на озері Веленце в Угорщині. За кошт Ужгородського національного університету та угорського уряду біля 4-го гуртожитку вишу відкрили новий спортивний майданчик. За словами керівництва, це тільки один із проєктів, який вже реалізований. Для будівництва угорці виділи 20 мільйонів форінтів, українці ж понад 940 тисяч гривень. А вже за тиждень на студентів вузу чекає новий сюрприз. Подробиці у сюжеті. Після відремонтованого першого поверху 4-го гуртожитку УЖНУ відкриття нового сучасного майданчика для студентів – це вже другий проєкт вузу із угорським урядом. На зведення цього майданчика загалом витрачено 33 дні та 20 мільйонів форентів із угорської та понад 940 тисяч гривень з української сторін. І його зведення – це частина робіт, які направлені на модернізацію всього вишу. Я би навіть сказав не майданчику, а цілого спортивного комплексу, який поєднує і футбольне поле, баскетбольне, волейбольне, тенісне поле, а також цілий комплекс снарядів. Сьогодні це частина тієї роботи, яку ми впродовж останніх 2 років проводимо по модернізації нашого університету. Покращення інфраструктури нашого університету привабливе більше студентів. Воно дозволяє нашим студентам, нашим викладачам створити прекрасні умови не тільки для навчання, а також для проведення свого дозвілля. На відкритті майданчику був присутній і уповноважений прем'єр-міністра Угорщини Іштван Грежа. Чиновник наголошує, що угорський уряд і надалі буде допомагати та підтримувати Україну, зокрема із Закарпаття. Із цього ставлення виходить те, що Угорщина віддано допомагає усім жителям Закарпатської області. Не лише угорцям, але й українцям, румунам та словакам. Для уряду Угорщини велика честь, що ми мали можливість реалізувати цей проект разом із УЖНУ. Ми щиро вдячні керівництву університету і тим підприємцям, які надали попереднє фінансування для реалізації проекту. Також, як говорить ректор вузу Володимир Смоланка, доступ до спортивного комплексу для студентів УЖНУ та викладачів вільний та безкоштовний. Ми зробимо графік і, звичайно, доступ для наших студентів, для наших викладачів буде абсолютно безкоштовний, вільний. Звичайно, ми будемо докладати всіх зусиль, щоб тримати цей прекрасний об'єкт у порядку. Ректор вузу також повідомив, що за тиждень відбудеться урочисте відкриття відремонтованого 5-го поверху та оновленого фоє 4-го гуртожитку. А на завершення між командами викладачів УЖНУ та Генконсульства Угорщини відбувся турнір з міні-футболу «За кубок дружби», який обіцяють зробити традиційним. Цього року Христо Рогліву виповнюється 80. Вихідець із Закарпаття, який став першим директором готелю «Братіслава» у Києві, відвідав рідне місто, зустрівся із друзями та мукачівцями, аби розповісти про свої професійні досягнення та життя закарпатців у Києві. Як усе було, бачила Яна Шершун. Христо Рогліву – частий гість в Мукачеві, де він народився, провів свою юність, де живе його рідня і друзі, з якими вчився і працював. Один із засновників товариства закарпатців у Києві. Я
55-го року я живу в Києві. Ну, закарпатську мову не забув. Про це ви почуєте в цих книжках. Дуже цікаво, ми створили товариство закарпатців 50 років тому, перше товариство серед областей. Видавне одну книгу, на яких вивчилося декілька поколінь працівників готельно-ресторанної сфери, в Мукачеві в тому числі. Тому й не дивно, що на зустрічі були і представники місцевих технікумів, де опановують цю спеціальність. Вони одержали для навчальних закладів примірники книг по менеджменту готелю. Ще раз хочу вам подякувати, безмежно вдячні. Ми справді студентами маємо таку невичерпну можливість користуватися надбаннями, які є у ваших книжках. Подарунки одержали не лише навчальні заклади, а й Мукачівська бібліотека, в якій і відбулася зустріч. Я теж цю книжку дарую бібліотеці. Я думаю, що ви прийдете, почитаєте. Дуже цікаві люди, особливо духовенство. Подарував для нашої книгарні декілька книг. Видатні болгари в історії України і визначені пам'ятки Західної України. І ще багато книжок про готельно-ресторанний бізнес. Щодо проведення подібних зустрічей, то вони в бібліотеці не рідкість. Також у нас багато бібліотеці проходить інших заходів такого плану. Зустріч з письменниками, з літераторами нашої Срібної землі, презентації книг. Нещодавно в нас була презентація книги. Подібні заходи полюбляють відвідувати мукачівці. Нещодавно у Будапешті пройшов чемпіонат світу 2016 із пляжного гандболу. Україну на змаганнях представляв наш земляк – хустянин Денис Науменко. Серед його суперників – збірні США, Бразилії, Катару, Бахрейну та Єгипту. Спортсмен поділився враженнями від світової гри із нашими кореспондентами. Тож далі про це у сюжеті. У чемпіонаті світу 2016 з пляжного гандболу взяло участь 12 команд, з яких тільки 3 європейські. Передував цьому відбір, тож на світові змагання з 15 відібрали 3 кращі – Іспанію, Хорватію та Україну. За національну збірну України грав наш земляк – хустянин Денис Науменко. Вчорашній випускник Львівського державного університету фізичної культури та спорту, а нині тренер Хустської міської ДЮСШ – Хуст Нарцис. Я поїхав за збірну України. Там було участвувало 12 команд з усього світу. Були команди з Бразилії, Америки, Єгипту, Катару, Австралії. Як виходить, з Європи попало туди тільки 3 команди. Ми в групу попали з Єгиптом, Бразилією, Америкою, Бахрейном і Катаром. З групи ми вийшли там третіми, як з групи, виходить, виходило 3 команди з 6, і потім вже були фінали. У відбіркових іграх суперниками українців була команда угорців. Зрештою, у грі за вихід у фінал українська збірна програла, тож змагалася з Іспанією за 5-6 місце. Проте і тут невдача, щоправда, з мінімальним розривом. Перший тайм ми проіграли м'ячів 5, а другий – м'яч. Ну, я на такому рівні перший раз їздив був, дуже сподобалося, класно все було, організація. Краще було б погоду, якщо б нам пощастило. А то ми останні ігри фінальні всі грали в дощ, м'ячик не тримався, погода нас трохи підвела. Доля двох фінальних матчів з Угорщиною та Іспанією вирішувалася булітами – це пляжні пенальті. За словами спортсмена, на жаль, тут їм не вистачило досвіду боротися за призові місця. Відтак Україна посіла 6-те місце. Проте й це наразі гідний результат на світовому рівні, враховуючи вік наших гандболістів. Щодо Дениса Науменко, за всі ігри він забив 38 м'ячів і виконав норматив майстра спорту України. Цим пишається його тренер, директор Хустської міської ДЮСШ «Хуст Нарцис» Мирослава Науменко за сумісництвом і мама. Звичайно, мені дуже приємно була звістка, що сина запросили грати за національну збірну. Наших гравців знають і запрошують виступати за різні клуби. В цьому році його запросили, це клуб, який базується на базі національної збірної. Він поїхав, весь чемпіонат грали, якби це вже був і підготовчий збір, і учбово-тренувальна підготовка до чемпіонату світу. Тренер, який хотів ще раз переглянути всі кандидатури, зібрав свою команду, вони відіграли чемпіонат України, потім там теж так трапилося, що вони стали тільки третіми, але реабілітували себе на Кубку України, і Кубок України стали першими. До слова, Денис збирається продовжувати свою гандбольну кар'єру, наразі вже грає за румунський клуб і має ще кілька пропозицій із-за кордону. Щодо чемпіонату світу 2016 з пляжного гандболу, то чемпіонами стали хорвати, срібною призеркою Бразилії, а бронзу взяли гравці з Катару.
Минулий тиждень запам'ятався закарпатцям примхливою погодою, грозами і різкими змінами температури. Декілька разів оголошували штормове попередження. Яка погода чекає нас наприкінці тижня і чи вдасться ще насолодитися літом – у сюжеті далі. На початку тижня в краї спостерігалася сонячна погода, а температура повітря прогрівалася вище 30 градусів. Однак в середу ввечері Закарпатський обласний центр з гідрометеорології оголосив штормове попередження. Синоптики попередили про погіршення погоди, опади та різке зниження температури. В області пройшли грози, це фактично 10-го числа, 11-го числа було. Вночі майже по всій території області пройшли грози. Відповідно, проходив холодний фронт. Тому температура досить інтенсивно опустилася і вночі, та вдень. Відповідно, фактично на 8-9 градусів тепла. Грози з градом пройшлися територією Берегівщини. Там зазнали збитків фермери та підприємства з вирощування тютюну. Сильний буревій пройшовся Тячівщиною. Там на території двох лісгоспів ДП «Мокрянський ЛМГ» та «Брустрянський ЛМГ» буря знищила понад 215 гектарів здорового лісу. Таку інформацію оприлюднило Закарпатське обласне управління лісового та мисливського господарства. Управління безпеки дорожнього руху Національної поліції України у таку погоду закликає дотримуватись прописаних правил, не перевищувати швидкість та утриматись від ризикованих маневрувань. За можливості уникати поїздок у негоду. Почастішали випадки перекриття вулиць знесеними вітром деревами. Нещодавний інцидент на Перечинщині – яскравий тому приклад. Тоді, нагадаємо, трасу заблокувало 5 зламаних тополь, одна з яких зачепила автомобіль, який саме проїздив повз. Тому в негоду краще утриматись від подорожей. Синоптики прогнозують перепади температури, вони наразі вже відчутні. Але до кінця наступного тижня погода має налагодитися. Починаючи від вівторка, від 16 числа до 20 числа, там фактично без істотних опадів кожну добу. І температура повітря складатиме в середньому 20-25 тепла в день, а вночі 10-15 тепла. Тому закарпатці матимуть змогу ще повною мірою насолодитися літом. Це були головні події на цю мить. Я з вами прощаюся і пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Хорошого вам вечора, бувайте!